Сьогодні Всесвітній день вишиванки, і всі ми сьогодні будемо радіти цьому дню. Укрпошта змінюється на краще в питаннях відносно до клієнта. І дійсно, ми всі ваші зацянки хочемо виконувати. Ми завжди готові раді бачити вас у нас, на наших відділеннях оновлених, на наших робочих місцях. Всі наші послуги ми готові вам продати з найвищою якістю. Ми ніколи не стаємо гостром тих подій, які відбуваються в державі. Наразі це свято, ми до нього долучилися, свято вишиванки. Укрпоштою випущений художній маркований конверт, присвячений цій події. І ми сьогодні маємо нагоду разом з вами погасити його спеціальним штемпелем. О, супер. У нас є 4 різних марки. Ну, кажи, що за погашення. Сьогодні кольори, що ми додавали щось своє, чорний колір, ми знаємо, що червоний, жовтий, синій.
нашій області тримай ось такий чудовий подарунок від родини Ковбаски.